Пожежа в Балаклії. Вогонь локалізовано, але вибухи ще лунають. Останні оновлення з місця подій у випуску. Поступ миру. Дональд Трамп наказав готуватися до виведення американських військ із Південної Кореї. І масштабна ДТП у Дніпрі. Одна людина загинула, троє постраждали. Розтрощено більше десятка автівок. Ці та інші новини зараз у випуску. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Я Олексій Фадєєв. Вітаю. Доба на сході країни минула без утрат, так повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Ситуація на лінії зіткнення залишається складною. Окупанти застосовують важку зброю. З артилерії били по Зайцевому. Загалом зафіксовано 24 ворожі обстріли, три з них сьогодні вночі. Бої здебільшого точаться на Донецькому напрямі. Одна з найгарячіших точок – це Широкино на Приазов'ї. Ворог б'є із сусідньої Саханки. Репортаж Ігоря Левенка із півдня Донеччини. Широкине. До війни тут був популярний курорт. Нині жодної вцілілої людської оселі. Тут немає мирних мешканців. Понад три роки за цей населений пункт точаться запеклі бої. Оборону на цій ділянці фронту тримають українські морпіхи. Хлопці кажуть, окупанти вдень трохи принишкли. А от вночі, під ранок, ворог турбував. Працював міномет їхній з тої сторони Саханки. 82-й прилетіло около 10-12 штук мін. Ну, как бы, бьют они не очень точно, как бы там, я так думаю, остались одні фанатики. Бійці розповідають, зазвичай бойовики рясно поливають вогнем українські позиції. Б'ють із мінометів, гранатометів, зеніток, ба навіть танків. Стріляють з сусідньої окупованої Саханки. Зафіксувати нахабне порушення мінських угод морпіхи просять спостерігачів ОБСЄ. Обично вони приїжджають, коли все закінчується. Ну, обстріляли вони тоді і приїжджають. Кажуть, що все нормально у нас. Вони, виходить, цього не бачать. На ворожий вогонь наші морпіхи відповідають у межах дозволеного і щодня окопуються. Що глибше, то краще. Хлопці жартують, ніщо так не рятує життя, як лопата. Обично 82-й мінами посипають, другий раз 120-м. Ну, ось недавно були, що і градами посипали. Та морпіхи не нарікають, кажуть, на війні, як на війні. А от у супротивника становище набагато гірше. Їм тут не переливки. Зараз вони просто стоять, тому що їм нету куди йти. Вперед пойдуть, їх тут чекаємо ми. Назад пойдуть, їх там теж ніхто не чекає. Тобто, а як-то реагувати, ну, типу, показувати, що тут війна, ну, теж треба, розумієте? А просто сидіти там мовчати, ну, їм теж ніхто не дасть просто так, тому що їм гроші теж платять. Це наша земля, і боїться, не боїться, а голову він тут зложить. Все. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». У Чернівцях напередодні зустрічали військових. Бійці 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону майже рік несли службу у найгарячіших точках Донбасу. Разом із родичами та волонтерами зустріли військових і наші журналісти. Квіти, кульки, військовий оркестр. До зустрічі з героями у Чернівцях готувалися кілька днів. Чекали дуже, переживали всі дуже, діти дуже чекали тата. Дуже раді були, що живий і здоровий повернувся. Їх 300. Військовослужбовці 8-го окремого гірського штурмового батальйону в зоні АТО пробули майже рік. За цей час встигли звільнити два населених пункти та підняти над ними український прапор. Батальйон – це вже третя ротація в зоні проведення антитерористичної операції. Зараз основне завдання командування частини – це дати людям максимально відпочити від того навантаження, яке вони отримали в зоні АТО. Наталя – військовий медик. Вона врятувала не одне життя. Каже, там, на фронті, найважче було втрачати бойових побратимів. У нас троє людей, які загинули. Саме важче було через те, що ти з тими людьми спілкувалася, дружила, і потім їх раз і не стало. Це було саме важче. А всі, навіть ті умови можна пережити. Головне, щоб люди лишилися живі. Із собою бійці, окрім спогадів, привезли і нових друзів. Ось цього собаку, ще зовсім цуценям, знайшли в одному із селищ Луганщини. Тепер пес – справжній бойовий товариш. Там були щенят. Ми їх забрали, були двох. Назвали Такіло і Бренді. Щось Такіло. Полював, місто з ними ходив. Типу, хотів вчити командок, який щось не вчиться. І хоча до Чернівців військові прибули ще кілька днів тому, зустрічі з рідними їм влаштували лише зараз. Не приховують сліз радості ні родичі, ні волонтери. Кожному з них дякуємо, кожному з них бажаємо найголовнішого – це повернутися живим. Ну, а роботи багато ще тут.
маємо зробити так, щоб вони відчували себе комфортно тут, на цій мирній території. Після урочистостей у військових довгоочікувана відпустка, опісля – знову на службу. Катерина Сривкова, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Петро Порошенко зустрінеться з Ангелою Меркель та Еммануелем Макроном 10 травня у німецькому Аахені. Зустріч запланована не у нормандському форматі, оскільки Володимира Путіна не запросили. Очікують, що Порошенко, Меркель та Макрон обговорять порушення Росією норм міжнародного права. Якби не російська агресія, НАТО не зміцнювало би свою присутність на східному та південному флангах. Про це заявив керівник військового комітету Північно-Атлантичного альянсу Петер Павел на міжнародній конференції зі стратегічних комунікацій альянсу. За його словами, уторгнувшись до Придністров'я, Грузії та України, Росія знехтувала всіма міжнародними стандартами. Павел вважає, що Москва намагається змінити світовий порядок, заснований на ліберальній демократії, і використовує для цього пропаганду в ЗМІ та в соцмережах. Посилити світовий тиск на Москву закликає Лондон. Свою позицію британський уряд просуватиме на самітах Великої Сімки, Великої Двадцятки, НАТО та Євросоюзу. Про це пише видання «Гардіан» з посиланням на власні джерела у Міністерстві закордонних справ. Дипломати Великої Британії вже нібито підготували план стратегії боротьби з російською інформаційною агресією і тепер шукають союзників для тиску на Москву, йдеться зокрема у статті. Ну, а крім того, Лондон пропонує переглянути традиційний дипломатичний діалог із Кремлем, де відхрещуються від отруєння Скрипаля і застосування хімічної зброї у Сирії. Сполучені Штати скоротять свій військовий контингент у Південній Кореї. Про це повідомило видання «Нью-Йорк Таймс». У статті зазначено, що президент Дональд Трамп нібито вже доручив Пентагону підготувати варіанти виведення американських військових із Корейського півострова. Причина такого кроку – підписання мирної угоди між Південною та Північною Кореями. Утім, чи йдеться про весь контингент, чи лише про його часткове скорочення, наразі невідомо. Нині у Південній Кореї дислокуються понад 23 тисячі американських вояків. І водночас у Сеулі не підтвердили інформацію про виведення військ США. В адміністрації південнокорейського президента з посиланням на власні джерела у Білому домі заявили, що Трамп взагалі не має наміру виводити свій контингент із півострова. Нову гравітаційну ядерну бомбу успішно випробували у Сполучених Штатах. Про це заявив заступник голови штабу зі стратегічного стримування та інтеграції ядерних озброєнь генерал Джек Вайнштейн. Бомба B-61-12 п'ятого покоління. Вона утричі потужніша за попередні моделі і має унікальну хвостову частину, завдяки чому з підвищеною точністю вражає ціль. Перша партія таких бомб надійде армії США до 2020 року. Залізничники знову страйкують у Франції. Тисячі людей вийшли на вулиці Парижа через урядову реформу. Уже понад місяць профспілки намагаються домовитися з владою, проте марно. В разі ухвалення реформи залізничники лишаться без пільг і не зможуть раніше виходити на пенсію. Ну а крім того, влада планує часткову приватизацію залізниці, як це зробили раніше у Великій Британії. Ну а французи побоюються, що це спричинить підвищення цін на квитки, як у сусідів, і потягне за собою масові звільнення. Стрілянина у Києві, пораненого співробітника СБУ, як повідомило в прес-службі столичної прокуратури, інцидент стався напередодні. Комісія із працівників Державної аудиторської служби та комунального підприємства «Київпарктранссервіс», а також співробітника СБУ, приїхала заміряти відповідність площі автостоянки відведеним для неї квадратним метрам. Перевірка була санкціонована судом, але представники власника парковки влаштували сутичку, яка переросла у стрілянину. Трьох із них затримали на місці, усі вони жителі столиці, і наразі правоохоронці шукають інших учасників конфлікту. Пожежу на артилерійських складах у Балаклії, що сталося напередодні, локалізували. Станом на ранок тліло на чотирьох ділянках, так повідомило у ДСНС. Фахівці заявили, причиною розривів стало займання сухостою. Не виключають навмисного підпалу, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України.
Схожа пожежа на арсеналі сталася торік, у березні. Через вибухи боєприпасів тоді загинула одна людина, четверо дістали травми. Десятки будинків були пошкоджені. Що відбувалося там напередодні, розкажуть мої колеги. Суха трава загорілася на колишній технічній території 65-го арсеналу у Балаклії. Це сталося по першій годині дня. Вогонь впритул наблизився до боєприпасів, які залишилися після минулорічної пожежі. Снаряди почали вибухати. Сталося загоряння сухої трави, яке призвело до детонації тих боєприпасів, які лишилися від минулорічної пожежі. Тобто це місце, де не зберігалися боєприпаси, це місце, яке готувалося під остаточне зачищення. Це боєприпаси, які знаходилися в землі, які внаслідок розльоту, вони знаходяться в таких тяжкодоступних місцях. Тому сказати певну кількість, це дуже важко. Вибухи не на жарт злякали місцевих жителів. Вони почали поспіхом збиратися на вулицях і чекати можливої евакуації. Ми з Харкова, друзі, позвонили, ми прилетіли. Може забрати когось. Взриви слышно. База знаходиться ось одразу за магазином, за цим. Взриви слышно, ракети, слава Богу, не літають, це вже краще. Місцеве населення предупреждено, що ніяких угроз йому нету. Поэтому то, что нужно было эвакуировать с городка военного, эвакуировали. Около 3000 населення, все в порядку. На боротьбу із вогнем відразу кинули пожежні танки. Усіх саперів, які готували територію для подальшого очищення, з військової частини довелося евакуювати. Залишили свої домівки і мешканці найближче до арсеналу вулиці. Самостійно провели евакуацію вчителі школи неподалік. Діти були евакуйовані зі школи вовремя. Ми одразу вивели їх сюди на ясень, а потім розібрали їх батьків. Ні один дитинок не пострадав. Я як директор школи, мені всі вже отчитались вчителі, що всі діти при батьках. Пожежа на арсеналі охопила 35 гектарів. Там працювали 37 одиниць спецтехніки. Військові також залучили до гасіння авіацію і 150 рятувальників особового складу ДСНС. Увечері їм вдалося локалізувати основні осередки пожежі. Було чути лише поодинокі вибухи. За даними Нацполіції Харківської області, ніхто не постраждав, жодних збитків інфраструктурі міста не завдано. Експерти встановлюють основні причини займання сухостою. Даніл Снісар, Світлана Шекера, новини телеканал Інтер. Горіло напередодні на найбільшому в Україні заводі автомобільних покришок у Білій Церкві. Це на Київщині. Чотири людини постраждали, у двох із них тяжкі опіки. За попередніми даними, вибухнула ємність із займистою речовиною. Пожежа охопила склади з гумовими виробами. На гасіння полум'я знадобилося кілька годин. Медики попередили про загрозу хімічного отруєння працівників та рятувальників, адже на підприємстві активно використовують фосфор. Лікарі вже отримали кілька скарг на запаморочення та нудоту. У Дніпрі сьогодні о 10-й ранку фура спричинила автотрощу. За попередньою інформацією, одна людина загинула і ще троє постраждали. Свідки розповідають, що вантажівка, яка перевозила великі металеві труби, на великій швидкості їхала вниз вулицею Космічною і біля перехрестя не загальмувала. І як наслідок, на світлофорі вона збила дві автівки, а тоді вилетіла на парковку супермаркету і змила на своєму шляху усі машини. Вони розліталися, наче кеглі у боулінгу. Розтрощено 12 автівок. Водій фури вижив, він отримав забої. Зараз усі обставини ДТП вивчає поліція. А подробиці вже в наступних випусках новин. Міжнародний канал постачання наркотиків в Україну ліквідували СБУ. Реагенти для виготовлення психотропів ввозили з Польщі. Щомісяця майже 200 тисяч пігулок на 6 мільйонів гривень. Правоохоронці затримали 7 фігурантів справи у 5 областях України. Під час обшуку вилучили метамфетамін та обладнання. Міжнародний канал торгівлі людьми викрили на Харківщині. Злочинний бізнес організував 30-річний громадянин КНР разом зі спільником, громадянином України. Їх затримали в аеропорту Харкова, коли чоловіки намагалися переправити до Китаю двох жінок. Зломисників уже взяли під варту з можливістю внесення півмільйона гривень застави. Обом зловмисникам на даний час повідомлено про підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину, передбаченого частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, тобто торгівля людьми. За вказаний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 12 років з конфіскацією майна.
На Прикарпатті черговий спалах кору. Цього разу центром епідемії став Калуш. У тамтешній районній лікарні з таким діагнозом зараз перебувають майже два десятки людей. Більшість хворих – це діти. Де саме вони підхопили інфекцію, дізнавалися наші кореспонденти. До інфекційного відділення Калузької районної лікарні перші захворілі почали надходити ще два тижні тому. З діагнозом кір тут вже 17 пацієнтів. Троє дорослих, решта – діти. За словами лікарів, ніхто з них не був щеплений від кору. Дорослі вакцинацію мають, привиті, але перед тим хворіли, були простудні ГРВІ, такі простудні захворювання, і імунна система знижена, тому при контакті захворіли так само на кір. Загальний стан хворих – стабільний, середньої важкості. Серед інфікованих дітей тільки кілька навчаються в одній школі. Діти є з різних шкіл, і сільські жителі, і діти, які живуть в місті. Але є таке співпадіння, що у нас в місті проводилося звітний концерт музичної школи. Ми побачили, що багато з цих діток були присутні на тому заході. І, може, був контакт. Калузька дитяча музична школа відчинена. Про спалах інфекції Михайло знає, але сина на навчання все одно привів. Каже, сподівається, що хвороба дитину омине, адже хлопець вакцинований. Звичайно, що боюся. Якщо пройшла вакцинація, я вважаю, що, можливо, не захворію вже повторно. Ну, не знаю, це моя думка. Скільки саме учнів вже захворіли на кір, керівництво закладу поки що не знає. Кажуть, крім тих, що в лікарні, є і такі, що лікуються вдома. Але закриватися на карантин не планують. Мовляв, навчання тут платне, і ніби всі батьки на таке погодяться. У нас велика дуже, у нас 831 учень. Ми говоримо, діти, є зараз така ситуація в нас. Чи ви вакциновані, радьтеся вдома з батьками. Івано-Франківська область і досі залишається лідером із захворюваності на кір. Від початку року тут інфіковано понад 2000 людей. Більшість – діти. Марина Григорян, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас. Новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Діти для дітей. У опорній школі села Білозір'я, це на Черкащині, учні на уроках праці допомагають вихованцям обласного сиротинцю. Старшокласники шиють для малюків ковдри, піжами, білизну та навіть іграшки. Така праця, кажуть викладачі, на користь не лише вихованцям дитячого будинку, але й самим учням школи. Урок праці у дівчат в опорній школі села Білозір'я починається з настанов викладача. Та ледве учениці встигають надіти фартухи та косинки, як у класі закипає робота. Хтось кроїть, хтось заміряє, хтось підшиває. Найбільш вправним учитель доручає працювати на швейній машинці. Десятикласниця Тетяна ретельно обробляє кожен шов. Для дівчини, як і для її однолітків, це не просто навчальне завдання. Кожен з цих виробів потрапить до обласного дитячого будинку. Просто треба подивитися на емоції цих дітей, коли ти їм привозиш у будинок якусь річ. Вони дуже емоційно сприймаються, вони дуже раді. Білозірська школа шиє для обласного дитинця ковдри, покривала, піжами та навіть м'які іграшки. Матеріали для виробів закуповує або сама школа, або привозять з дитбудинку. Під керівництвом викладача ці старшокласниці майстерно оздоблюють вже готові піжами мереживо. Але мереживо, знову ж таки, ми візьмемо не просто мереживо, а воно повинно бути із натуральних матеріалів, для того, щоб якщо дітки будуть спати, щоб воно їм ніде не заважало. А це той самий дитячий будинок, для якого і шиють учні Білозірської школи. Його вихованців без згоди батьків чи опікунів знімати тут заборонено, попереджає старший вихователь закладу. Запевняє, усі без винятку вироби школярів малюкам знадобляться. Це ті, що на майданчик, на ігровий майданчик. Вони простеляють їх на траві. Ось такі дуже гарні, і граються на них. Ці нехитрі речі дитинцю вкрай необхідні. Вік тутешніх вихованців від 2 місяців до 7 років. Тож малеча швидко все зношує. Я б сказала, що і ті, і інші отримують від цього кожне щось своє. Наші діти отримують увагу, в першу чергу, крім матеріальної допомоги, да? Увагу, дотики, обійми, ну, те, чого хоче кожна дитина. Діти школи отримують знання про те, що ну, є ще такі діти, є ще такі заклади, і що хтось, хто буквально поряд знаходиться, він також потребує допомоги.
Співпраця Білозірської школи та обласного дитячого будинку триває вже майже 10 років. Та головне в ній, кажуть вихователі, те, що учні особисто привозять свої вироби маленьким вихованцям і бачать, для кого працюють. Даніл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Українські документальні фільми об'єднують Європу. У Києві в рамках проєкту «Серцем до серця» організували покази та онлайн-обговорення документального кіно «Україна-Литва». Про що стрічки та як їх сприймають у різних країнах, дивіться про це далі. От всі серед чужих. Кругом тебе висять російські прапори, і ти один стоїш з українським прапором. Це історія офіцерів, солдатів та матросів, які під час захоплення Криму не зрадили свої присязі. Фільм «Крим. Як це було» бачили вже у Бельгії, Польщі, Ізраїлі, Німеччині, Канаді, Іспанії, Литві та Португалії. Цього разу вирішили організувати особливий показ. Ми започаткували таку нову форму, да? Ми її випробували фактично, таку нову форму діалогу між українцями і європейцями. І ось цей перший досвід, ми зробили 6 показів, одночасно у бібліотеці Литви національній у Вільнюсі і на наших прифронтових територіях. І після цього робили за допомогою інтернету онлайн-обговорення. На відеозв'язку Вільнюс, Литва та Україна, Мар'їнка. Фільм про анексію Криму дивляться одночасно. Ми будемо тут, постараємося, щоб ці ж фільми могли побачити не тільки жителі Вільнюса, но і інших регіонів Литви. Це стоїло зробити, мені здається, раніше цей фільм і показати раніше. Потому что люди уже за 4 года немножко забыли то, как начиналось. Начало все помнят, и будут конец помнить. Її картина одна з 6 в рамках проекту, яку теж бачили в різних країнах. Найтепліше зустріли у Литві. Литва, вона, ну, у нас з нею дуже багато общего. У нас в ній общая історія, і у нас дуже похожа історія боротьби з совєтською системою, вот во времена Совєтського Союзу, дуже похожа. І поэтому настільки тепло вони з таким серцем і дуже відзивчиво ми прийняли наш фільм. Герої – реальні люди з реальними історіями. Кажуть, те, як їх сприймають за кордоном, надихає. Я побачив, що вся Литва, вона якби така пронизана цією, ну, готовністю захищати свою батьківщину. Дуже їх цікавить наш досвід військовий. І дуже багато людей дякували мені, підходили і казали, що ви там стоїте і за нас. За себе. Мета організаторів – достукатися до мільйонів сердець європейців. Та найбільше прагнення, аби такі фільми бачив кожен українець. Анастасія Старовойт, Богдан Савруцький. Новини телеканал «Інтер». Полегшити життя незрячим за допомогою сучасних технологій прагне київський школяр Павло Роналдо. Він працює над розробкою вже 3 роки та постійно її вдосконалює. Що вміє робот та як саме він допомагатиме, розкаже Магда Кривов'яз. Однажды шел домой и заметил, как незрячий идет с тростью. Я ему захотел помочь. Дорогою додому тоді ще 14-річний Павло придумав, як це зробити. Однак перед початком роботи над винаходом він, як справжній науковець, вивчив сумну статистику. Кожні 5 хвилин в світі сліпне один дорослий людина, і кожен час сліпне в світі один дитина. В нашому світі 40 мільйонів людей незрячі, через 10 років їх буде аж 75 мільйонів людей. Відтоді вже 3 роки хлопець працює над роботом, який замінить собаку-поводиря. Сама велика проблема собака-поводиря – то, що він ходить по одному і тому ж маршруту. Що, наприклад, дом, магазин, магазин, дом. Благодаря голосового управління, чоловік, ну, владелець цього робота, може сказати, я хочу піти туди і туди, і, звісно, вже він його поведе. В цьому маленькому роботі є GPS і спеціальні індикатори, які не дозволять пристрою впасти, наприклад, у відкритий люк. Він навіть телефон може заряджати. А ще Павло зробив все, аби такий поводир точно впорався з міським ландшафтом. У нього є великий високий кліренс, якщо що, допоможе переодолити будь-яку преграду. Гусениці, які допомагають при передвиженні по ступенькам і бордюрі. І бокові підйомники, які допомагають при движенні по ступенькам. Рік тому хлопець з його винаходом виграв бронзу на міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів. Це поки що прототип. І коли юнак зробить остаточну версію, казати не береться. Однак впевнений, його винахід значно полегшить життя незрячих людей. Магда Кривов'яз, Максим Чеблін. Новини. Телеканал «Інтер».
Ну і трохи про дорослі технології. У НАСА презентували новий зонд для дослідження Марса. Його планують відправити на Червону планету вже завтра із військової бази Вандерберг, це в Каліфорнії. Апарат досліджуватиме будову планети. За допомогою складних інструментів він визначить структуру, товщину та склад її надр. Зібрані дані допоможуть дізнатися, як і коли виник Марс. Машина здійснить посадку на його поверхні приблизно наприкінці листопада. І на цю годину у нас усе. Наша команда вже готує для вас випуск о 17:40. Не пропустіть його. Побачимося. На все добре.